I think the bottom line is that the Russians are not sincerely interested in a ceasefire. Гадаю, все зводиться до того, що росіяни насправді не зацікавлені в припиненні вогню. Вони продовжують дестабілізовувати Східну Україну. Коли ж мова про союзників у НАТО, то я не вважаю, що існує якась відчутна загроза безпеці котрогось із них. Бо ми налаштовані дуже рішуче. Бо наша оборона міцна і фактор стримування сильний. І росіяни це розуміють і не наважаться перетнути цю червону лінію, бо їх чекає рішуча відсіч. То в чому, на ваш погляд, полягають наміри Путіна? I think Mr. Putin's ambition, his long-term ambition is very clear. Я думаю, що довготермінові наміри пана Путіна цілком зрозумілі. Він прагне створити зону російських інтересів у ближньому зарубіжжі на території колишнього СРСР. Він хоче не допустити вступу сусідніх з Росією країн до Європейського Союзу чи НАТО. Саме тому він прагне затяжних заморожених конфліктів у регіоні. Саме тому він нелегально анексував Крим. Саме тому він дестабілізував Східну Україну. Саме тому ми маємо затяжні заморожені конфлікти в Придністров'ї в Молдові. Тому ми маємо затяжні заморожені конфлікти в Абхазії, Південній Осетії, в Грузії. Все це робиться з однією і тією самою метою – створити зону російського впливу в ближньому зарубіжжі Росії. Багато років блокнот розбудовував партнерські відносини з Росією. Складається враження, що ці спроби завершилися невдачею. Може, аби Альянс не розширився до 28 членів і не наблизився у притул до російських кордонів, то Росія не мала би підстав боятися. But NATO doesn't pose any threat to Russia. НАТО не становить жодної загрози. Від завершення холодної війни ми багато зробили, щоб розвинути стратегічне партнерство з Росією. А ці розширення побудовані на фундаментальному принципі, який полягає в тому, що кожна країна має право сама обирати свою політику безпеки, включно з приналежністю до блоків. Ми розраховуємо на те, що і Росія дотримується того ж самого принципу. We adhere to that principle. We hope Russia would also respect that principle.